Бажання Росії зірвати перемир'я. Українська делегація ОТКГ засудила наміри окупантів вести вогонь на упередження. Лікарні Прикарпаття переповнені. Чому й досі стоїть порожнім ковідний мобільний шпиталь? Капітолій знову в облозі. Конгресмени екстрено скасували призначене на сьогодні засідання. Новини на Інтері. Олександр Васильченко. Добрий день. Одного українського військового поранили російські найманці на Донбасі. Армійці отримав кульове поранення неподалік Пичпилівки на Луганщині. Сьогодні на передовій зафіксували два ворожих обстріли. Окупанти вдарили з важких мінометів 120-го калібру поблизу Водяного і на Приазов'ї. Внаслідок цього обстрілу втрат не було. Минулої доби у штабі нарахували 4 ворожі атаки. Наміри бойовиків вести вогонь на упередження по українських позиціях засудила українська делегація в тристоронній контактній групі. Київ вважає таку заяву бажанням Росії односторонньо зірвати перемир'я. Водночас Леонід Кравчук знову висловився проти залучення до перемовного процесу так званих представників окупаційних адміністрацій. Він наполягає, що обговорювати Донбас мають ОБСЄ, Україна та Росія, як і передбачено Мінськими угодами. Натомість РФ дедалі частіше намагається долучити до перемовин незрозумілих людей. Наступне засідання ТКГ запланували на 17 березня. Україна має створити дієвий механізм деокупації своїх територій, а міжнародна спільнота – йти нерішучі кроки. Про це президент Зеленський заявив напередодні на брифінгу із головою Європейської ради Шарлем Мішелем. Глава держави також закликав Євросоюз запровадити санкції проти Росії через порушення прав людини в Криму. Питання зараз обговорюють у Брюсселі, наголосив Шарль Мішель. І пообіцяв подальшу підтримку Україні з боку ЄС. Я дякую за послідовну політику Європейського Союзу щодо невизнання незаконної анексії Криму. Водночас потрібні більш дієві міжнародні кроки. Питання Криму має бути винесено на міжнародний порядок денний. Зі свого боку, пане президент, ми хочемо тісної співпраці, яка була б дійсно ефективною і сприяла деокупації Криму. Ці цінності і ця спільна боротьба, яку маємо вести ми, Європейський Союз і Україна, повинна розгортатися. Це боротьба за свободу і гідність. ЄС продовжуватиме підтримку України, її суверенітету та територіальної цілісності в міжнародно визнаних кордонах. Президент США Джо Байден продовжив на рік санкції проти Росії через її агресію щодо України. У повідомленні, зокрема, йдеться, що війна досі становить загрозу для національної безпеки і зовнішньої політики штатів. Обмеження Вашингтону вперше запровадив 2014-го. Вони стосуються громадян Росії, зокрема, офіційних осіб, а також чиновників часів екс-президента Януковича. Є у списку і російські бізнесмени, кілька компаній, а також керівники угруповань ДНР та ЛНР. Війна під акомпанемент скрипки та фортепіано. Наш військовий кореспондент Ігор Левинок зустрів на сході бійця-віртуоза, який вміє грати на кількох музичних інструментах. Докладніше далі. Околиці фронтової Авдіївки він трепетно дістає інструмент і замість звуків війни тут починає лунати музика. Це був твір, він називається «My Way», «Мій шлях». Музика і філософія, військовий камуфляж і скрипка. Його шлях зараз пролягає тут, на фронті. Позивний – Паганіні. Мене з дитинства батьки навчали, що потрібно любити свою неньку батьківщину і навчитися в житті правильно розставляти життєві пріоритети. Саме тому я зараз захищаю свою державу і територіальну цілісність і незалежність. Для мене це питання життя. Його ім'я Антон і прізвище Антонов. Родом із Київщини, випускник Національної музичної академії. Йому 27. Лауреат міжнародних музичних конкурсів. Мене з давніх дивен приваблював цей чудовий музичний інструмент, королева всіх інструментів, скрипка. Вдома в мене дуже хороший інструмент одного відомого майстра. Вона датована 1739 роком. Цією скрипкою мій дідусь пройшов майже всю війну. Вона була відреставрована в Австрії.
Тепер Антон воює вже 5-й рік, та є в Авдіївці місце, де серце бійця б'ється гучніше. Музична школа, рояль, маестро на пам'ять грає класику, і ми насолоджуємося безсмертними творіннями Баха, Бетховена і Моцарта. Ужас, чи 100 років пройшло. Директор школи пані Світлана не вірить своїм очам. Вперше бачить людину у формі, яка так виконує симфонічну музику. Так, приходьте до нас, викладачем прийти. Так. Дуже здивувалася. А чому здивувалися? Бо професійно звучить. Антон каже, музика і військо – то все його життя. Батько і дід чоловіка теж були військовими і ніколи не розлучалися з музичними інструментами. І Антон пішов тією ж стежкою – людина-оркестр. Окрім скрипки та фортепіано, він грає на флейті, акордеоні та віолончелі. З Донеччини – Ігор Левинок, Сергій Дубінін, Ігор Щепет, телеканал «Інтер». Міністр закордонних справ Словаччини вибачився за невдалий жарт свого прем'єр-міністра про обіцянку Закарпаття в обмін на російську вакцину. Про це Іван Корчок написав у своєму Фейсбуці. Дипломат каже, що вже мав розмову з цього приводу з Дмитром Кулебою, очільником українського МЗС. Нагадаю, словацький прем'єр Ігор Матович в ефірі одного з телеканалів заявив, буцімто пообіцяв Росії українське Закарпаття в обмін на вакцину «Спутнік В». І додав, що це жарт. На некоректні висловлювання відреагували в українському МЗС. Дмитро Кулеба заявив, такі слова напряму зачіпають територіальну цілісність України і є категорично неприйнятними. Кулеба додав, що Словаччина може обміняти на «Спутнік В» кілька своїх регіонів. 10057 нових інфікувань на COVID-19 зафіксували в Україні минулої доби. 194 людини померло, майже 5000 одужали, повідомляють у МОЗі. Найбільше інфікованих у Києві, на Житомирщині та Вінниччині. У цих регіонах добовий приріст склав майже 900 людей. Ще одна область почервоніла. Суворий карантин запровадили на Житомирщині, бо хворих там побільшало утричі. Від учора в регіоні закрили непродовольчі магазини, спортклуби та розважальні заклади. Ресторани працюють лише на винос і у режимі доставки. Навчання частково дистанційне, до школи ходять лише молодші класи. Також працюють дитсадки. Старші школярі і студенти навчаються онлайн. Утім, на відміну від Івано-Франківщини та Чернівецької області, тут у звичному режимі курсує транспорт. Лежать у коридорах, а ліжка для них шукають де тільки можуть. Старі, списані або незайняті з інших відділень. Така ситуація у ковідних лікарнях Івано-Франківщини. Пацієнтів із Прикарпаття везуть і до інших областей. Тоді чому стоїть порожнім мобільний шпиталь, який 1,5 тижні тому терміново розгорнули за 20 кілометрів від Івано-Франківська? Наша Жанна Дучак шукала відповідь. Біля центральної міської лікарні не змовкають сирени швидких, сюди везуть ковідних пацієнтів з усього Івано-Франківська. Людей вже кладуть в коридорах, ліжка щодня доставляють з інших відділень. Ми підняли всі ліжка, які є в закладі, старі, ті, які вже списані, але ми підняли, і люди зараз перебувають у коридорах. Ну, ми не можемо сказати, що це є повноправне ліжко, через те, що вони просто тут тимчасово на даний момент, зважаючи на таку ситуацію, покладено в коридорі. Марія принесла продукти для своєї знайомої. Жінка лежить в ковідному відділенні, а от її чоловік у більш тяжкому стані лікується вдома. Чи його не забирають в лікарню? Той же сімейний, кажуть, немає місць. Я точно знаю, бо я кажу, це я від нього цю посилочку несу. Переповнена і перша міська лікарня. Керівництво каже, використали уже майже весь резерв. 80 місць, які додатково розгорнули в пологовому. Більше поступає пацієнтів, ніж виписується. Ситуація з місцями для госпіталізації є непроста. Госпіталізовуємо в коридор в тому числі, але з'являється місце в палати, хворі виписуються, переводяться. Тобто ми цю ситуацію вирішуємо. Чому влада і досі не задіє мобільний шпиталь за 20 кілометрів від Івано-Франківська, який так помпезно розгортала і презентувала? Бо навіть більше, його збирали шаленими темпами і вдень, і вночі. Надзвичайники працювали в 3 зміни і таки зібрали за 2 дні. Хоча спочатку прогнозували, що на це піде більше тижня. Тоді ж столичні
чиновники анонсували, заклад зможе працювати як повністю автономна лікарня. Тут і приймальне відділення, і блок інтенсивної терапії, і ліжка для хворих, кожна з яких, до слова, обладнане індивідуальним кисневим концентратором. Його розгорнули ще поза минулого тижня на території Богородчанської райлікарні. Тут 30 палаток на 120 місць. Але, як бачимо, всі вони порожні. Жодного пацієнта тут ще досі не прийняли. Зайти на територію теж не можна. Кажуть, це режимний об'єкт. Головний лікар Богородчанської райлікарні переконує, заклад повністю перепрофілювали під ковідних хворих. І він справляється з госпіталізацією. З 250 ліжок майже 50 ще вільні. Мобільний госпіталь з рішення комісії, він як резервний госпіталь для цієї області. При поліпшеній ситуації він розгорнутий. Зараз сьогодні він може приймати хворих і сьогодні, і завтра. Немає ніяких запитань. Повністю розгорнутий. Мобільні бригади сформовані. Ну, чекаємо, поки намовлення буде лікарні. У Богородчанську лікарню везуть хворих зі всього Прикарпаття. Майже половина ковідних лікарень регіону переповнені. У резерві наразі всього 500 місць. Жанна Дучак, Зноя Автанас, телеканал Інтер, Івано-Франківська область. Відмовився від імунізації, лікуся від коронавірусу власним коштом. Миколаївський мер радикально заохочує до щеплень. Чи законний такий примус і як цю ідею міського голови сприйняли місцеві? Марина Михайловська дізнавалася. Юлія – одна з перших медиків, хто отримав щеплення від коронавірусу в Миколаєві. Жінка зважила всі ризики своєї роботи і підписала згоду на вакцинацію без вагань. Я бачу, яка це страшна хвороба, і тому я вирішила вакцинуватися. Я почуваюся добре. Була реакція, був озноб, субфібрильна температура, але зараз все добре. Але поки таких, як вона, меншість. Зі 111 працівників в цьому медзакладі вакцинувалися лише 20. Частина ще вагається, а решта вже перехворіла на ковід. І така картина майже у всіх лікарнях міста. Багато медичних працівників з острахом відносяться до щеплення саме ковішилдом. І щоб розвіяти всі сумніви, мер Миколаєва зробив приголомшливу заяву. Тих, хто відмовляється від вакцинації, позбавлятимуть державної медпідтримки. Тобто у разі інфікування лікуватися доведеться власним коштом. Мені здається, що ті, хто будуть писати відмову або не будуть вакциновані, вони просто будуть лікуватися за власний кошт. Хочу нагадати, це десь біля 5-10 тисяч гривень на день. Тож, як то кажуть, готуйтесь або вакцинуйтесь, або готуйте кошти для лікування. Та чи переконає такий ультиматум жителів міста? Юристів так точно ні. Вони запевняють, позбавляти лікування людей протизаконно. Вакцинація є рекомендованою. Взагалі, примусова вакцинація в Україні існує тільки в виключних випадках. Ніхто не вправі позбавити безкоштовного медичного обслуговування особи в Україні, так як це право передбачене законодавством України, а саме у Конституції України та іншими нормативно-правовими актами. В управлінні охорони здоров'я міськради виправдовуються. Змушувати людей щепитися ніхто не буде. І водночас уточнюють, Міністерство охорони здоров'я щодо обмеження послуг для невакцинованих громадян жодних розпоряджень не давало. Марина Михайловська, Олексій Уманський, телеканал Інтер, Миколаїв. Одна людина загинула, ще троє в реанімації. Такі наслідки автотрощі, яка сталася напередодні ввечері в селі Грушвиця на Рівненщині. На трасі Київ-Чоп зіткнулися легковик та фургон. Удар був такої сили, що автівки перетворилися на брухт. Людей буквально затисло в салонах, їх діставали рятувальники. Попередньо відомо, що серед потерпілих жителі міста Суми. Чоловіки-далекобійники їхали на заробітки. Причину автотрощі встановлюють слідчі. У Львові невідомий чоловік намагався викрасти дитину. Інцидент стався біля однієї з міських шкіл. Жінка вела на навчання свою 6-річну доньку. Як раптом підбіг невідомий та намагався вирвати дитину з її рук. Чоловіка не злякала навіть велика кількість свідків. Подробиці з'ясовувала Христина Гашенко. Якась людина біжить біля школи, очевидно, що це він. Це відео із шкільних камер спостереження. На ньому високий чоловік через подвір'я, що сили біжить до жінки з дитиною. Вже на території самої школи, коли ми вже підійшли до школи, тобто мені безпечне місце і багато людей, він просто вискочив перед нами і почав мене вже виривати і дитину, і рюкзак з рук. Тоді дитину забрали за руку, відірвали від неї, забрали рюкзак і скоро побігли в школу. І це вже була друга спроба викрасти дівчинку. Спочатку розповіла мати першокласниці, чоловік намагався відібрати дитину просто біля дому. Дитина йшла попереду мене, по узькій стежці, вийшов їй на зустріч.
взяв її на руки і хотів кудись понести. Я намагалася його зупинити, він сказав, що він несе її до мами. Я сказала, що я мама дитини. Наталія запевняє, нападника не знає. Чоловіка бачила вперше, тож у школі одразу викликала поліцію. Правоохоронці розпочали слідство та відкрили кримінальне провадження. До розкриття цього злочину залучені співробітники усіх служб та підрозділів поліції Львівщини. Правоохоронці опитують очевидців події, мешканців району, вивчають відео з камер спостереження. Також вживаються інші заходи для встановлення особи невідомого чоловіка. Нападника нині шукають, а вчителі малечу без батьків самих додому не відпускають. Це незнайомий чоловік, що в нього було в голові, ніхто не знає, ніхто його не бачив раніше тут. Немає навіть жодної дитини, яка би могла зараз йти сама додому. Тобто ні заяв, ні дозволу, я не маю права відпустити дитину саму додому чи навіть з кимось іншим. Тобто забирає хтось з батьків. Психологи ж радять батькам обговорювати з дітьми подібні ситуації і у разі, якщо невідома людина на вулиці щось пропонує чи кудись запрошує, щосили кричати. Ти повинна там не йти з ним на контакт, ніякі цукерки і тому подібне. Все, що тобі потрібно, тобі дадуть батьки. Якщо тебе хтось починає зачіплятись до тебе, кричи, голосно кричи, що це незнайома для мене людина. Христина Шенко, Юрій Голубінка, телеканал Інтер, Львів. Вільну світ мовив в Мінську в екстрадиції лідерки опозиції Світлани Тихановської. Як пояснив заступник міністра закордонних справ, у Білорусі на Тихановську чекала політична розправа. Відтак, уряд Литви, мовляв, не прожив би і дня, якби віддав її. Прокуратура Білорусі закидає лідерці опозиції, організацію масових протестів. Кримінальне провадження почали торік у грудні. До Литви Тихановська виїхала у серпні після президентських виборів і початку масових протестів. Щонайменше 38 людей загинули під час чергових протестів у М'янмі. Люди мітингують проти військового перевороту. Силовики застосували не тільки гумові, а й бойові кулі. Напередодні загинули ще 18 учасників акції «Непокори». Вони тривають з 1 лютого, коли влада України захопила військова хунта. Мітингарі вимагають також звільнення лідерів демократичного обраного уряду, зокрема лідерки Аун Сан Су Кї, яку в'язнили в день перевороту. Загроза нового штурму. Американські конгресмени екстрено скасували призначене на сьогодні засідання. За даними розвідки, прихильники Дональда Трампа знову планують заворушення у Вашингтоні. Незгодні з результатами виборів, зокрема прихильники теорії змови Кеннон, вірять, що 4 березня Трамп має скласти присягу. Саме у цей день до 1933 року проходила інавгурація президента. Відтак, силовики посилили заходи безпеки у Капітолії та за кілька кварталів довкола на вулицях чергують нацгвардійці та медики. Землетрус магнітудою 6,3 сколихнув центральну Грецію. Найсильніші поштовхи відчували жителі міста Лареса. Люди у паніці вибігали на двір і з осель. На дорогах і мостах утворилися тріщини, кілька старих будівель завалилися. Також землетрус пошкодив школу у сусідньому селищі. Вчителі встигли вчасно вивезти дітей на вулицю, тож ніхто не постраждав. За містом сталися зсуви ґрунту. Люди не можуть оговтатися. Ми чекаємо, доки держава, рятувальники і місцева влада вирішать, що з нами робити далі. Поки що нам нема де спати і куди йти з цього стадіону, куди нас евакуювали. Посеред білого дня на сільському об'їзді застрелили породистого пса. Сталося це в селищі Графалівка на Рівненщині. Господарі собаки звинувачують у жорстокості сусіда, місцевого депутата. Той усе заперечує. Власники пса написали заяву до поліції, вимагають справедливого розслідування. Подробиці у нашому сюжеті. Юрій показує місце під парканом, де знайшов мертвим собаку своїх онуків. Ті привезли пса на кілька днів. Чоловік каже, випустив Арчі на своє подвір'я. Поки вдягався, щоб прогулятися з ним, сталося нещастя. Я приходжу оттуда, от двері, а він лежить. Я кажу, що з тобою, Арчик? Чотирилапому поцілили в голову. Жодних пострілів, кажуть господарі, не чули. Онук Роман Микитін не сумнівається. Його собаку з мисливської рушниці розстріляв сусід діда. Постріл звідти, з тієї сторони забору, ну, не могла, тому що
кучність пострілу, дробів була б настільки сконцентрована, що це б тільки можна було зробити з близької відстані. Роман припускає, що сусід так помстився за свою курку. Його птахи часто перелітають через паркан у двір Юрія Дмитровича. Так було і в день загибелі пса. Чоловік переконує, його бігель взагалі не агресивний, а з птицею міг хіба що погратися. Творення було всього-навсього 7 місяців, з яких 5 місяців він жив з нами. Їв, ну, майже зі столу поруч спав з нами в одному ліжку. Ну, був, ну, як дитина була. Використання зброї проти собак. А далі що? Далі можуть бути люди. Сусід – місцевий бізнесмен, а ще депутат селищної ради. Те, що стріляв, заперечує. Був я вдома, дійсно спав, це може підтвердити дружина. А що сталося, бо пострілу я також не чув. У мене є зброя, зареєстрована. Поліції я віддав її добровільно. Подружжя написало заяву до поліції. Вимагають, щоб сусіда притягли до відповідальності за жорстоке поводження з тваринами. Та в поліції розпочали перевірку лише за фактом стрілянини в населеному пункті. У нас немає ні очевидців, ні свідків. З урахуванням всіх зібраних матеріалів ми не могли вказати про те, що або чи ця подія сталася в господарстві, з яких обставин вона сталася, чи сталося, чи можливо це сталося при полюванні. Породистого пса подружжя Микитів придбало торік на подарунок для доньки. І за збігом обставин саме в цьому селищі Рафалівка, де їхній чотирилапий тепер загинув. Тарас Пилипець, Сніжана Сидорук, Микола Василюк. Новини, телеканал Інтер, Рівненська область. Найдорожчий делікатес у світі. Французькі вчені вперше у штучних умовах виростили білий трюфель. Він у 5 разів дорожчий за чорний. У ціні сягає 5 тисяч євро за кілограм. І раніше ріс лише в природних лісах. Коли ж рідкісний гриб зможе вирощувати кожен охочий? Дивіться далі. У цій велетенській теплиці понад 1000 саджанців молодих дубів, але дерева непрості. У кореневу систему кожного з них підсадили грибницю білого трюфеля. Коштовний гриб росте саме в симбіозі з дубом. Вони на двох ділять поживні речовини. Ці рослини чекають на своїх власників і готові до висаджування в ґрунт. За кілька років з них виросте трюфельний сад. Кожен саджанець ми двічі перевірили на наявність грибниці і позначили відповідною етикеткою. Трюфельні дуби – результат 20 років роботи французьких науковців і фермерів. У 2008 році науковці зробили перший вдалий крок. Їм вдалося підсадити білий гриб до дерева. Найпершим і найскладнішим завданням для нас було переконатися, що гриб і дерево можуть дружно співіснувати. Ми знали, як це працює із чорним трюфелем, але білий для науковців був таємницею. Відтоді 13 років чекали результату. І лише тепер зуміли зібрати перші 7 плодів. Уперше гриби виростили штучно і не в природньому для них регіоні – французьких Альпах. Білі трюфелі трапляються в Італії, на Балканах і дуже рідко у Швейцарії. На всю Європу щороку збирають лише кілька кілограмів. Тож і ціна відповідна – 5 тисяч євро за кілограм. Це в 5 разів дорожче за чорний трюфель. Утім, аграрії поки що на Золоті Гори не сподіваються. Мішель – один з фермерів, якого вчені залучили до експерименту. На його ділянку 10 років тому висадили кілька дубів з білим трюфелем у кореневищі. Врожаю чоловік досі не дочекався. Коли саджаєш яблуню, точно знаєш, що на ній вродить і скільки. Люди вирощують яблука всюди, на всіх широтах. А от вкладати 30-40 тисяч євро в саджанці з білим трюфелем, коли не знаєш, чи вирости з нього щось, це відчайдушна ідея. Щоб рідкісний гриб виродив, потрібен особливий склад ґрунту і тепло, щонайменше 20 градусів за Цельсієм. Та й за дотримання всіх умов дозріватиме трюфель не менше, ніж 10 років. Анна Філь, новини, телеканал Інтер. У Римі після 14-річної реставрації відкрили мавзолей Октавіана Августа. Перший римський імператор збудував гробницю для себе і своєї родини понад 2000 років тому. Це найбільший у світі круговий похоронний пам'ятник. Його неодноразово грабували. Спочатку 20-го століття місцина остаточно занепала. На відбудову витратили понад 12 мільйонів доларів. Частину платив уряд Італії, більшість грошей пожертвувала одна з місцевих компаній. Чергове випробування прототипу космічного корабля Starship компанії SpaceX завершилося вдалим приземленням і вибухом.
Старт моделі СН-10 спочатку скасували за 0,1 секунди. Проблема була в одному з двигунів, але запуск повторили. Корабель піднявся майже на 10 кілометрів і вертикально опустився на землю. Втім, за 3 хвилини вибухнув. Причини інженери поки що не називають. Суперваговик Starship компанії Ілона Маска планує використовувати для доправки пасажирів і вантажів на місяць, а згодом і на Марс. На цьому у нас поки що все. Перші підсумки дня дивіться вже о 17:40. Гарного вам настрою. До зустрічі завтра на Інтері.